Це навіть Грінтвейн, що там туди входить? Ну, іде цитрусові, так. А потім додається вино, ром, гвоздика. Зап'юся і буду буянити у вас. А де ви будете буянити? Будете мені червону калину співати. Вино на варті. Все, що ви тут бачите, приготовлено нашими господинями, жінками українськими в Бельгії, членкинями нашої організації і також дівчатами, які нам допомагають. І в будь-якому випадку все, що ми заробляємо руками нашої організації, ми скеровуємо на допомогу, в першу чергу, нашій армії. Українській армії, нашим захисникам. Ну, я чув, ви підтримуєте біженців також. І також і біженців. І, до речі, біженці нас підтримали сьогодні, тому що тут дуже багато чого зроблено руками. Зроблено руками біженців, жінок, які купували продукти за свої гроші. І цей великий внесок так само піде в нашу армію, для допомоги нашої армії. Ну, а як називається ваша організація? Об'єднання Українок Бельгії. О, чудове об'єднання. Дякую вам дуже за те, що ви робите. Ну, что серьезно, я не позабыл, я?